Святковим концертом відзначили 8 березня і в Національному університеті імені Василя Сухомлинського. На урочистості запросили жінок-викладачів та студенток. Свято для чарівної половини Миколаївського вишу влаштували студенти відділення «Музичне мистецтво». Зі сцени лунали відомі українські та світові композиції. Саме таким виконанням молоді люди вітали своїх улюблених викладачів. А для всіх жінок, які працюють в університеті, чоловіки записали відеопривітання. Щиро бажаю чарівним колежанкам щасливої долі та подальшої вдачі. Ми всіх, дівчат, жінок, вітаємо з весняним святом. Ми хочемо, щоб вони завжди посміхалися, ми хочемо обов'язково, щоб їх оточували чоловіки, оточувала сім'я, всі були здорові, обов'язково тільки дарували квіти, тільки приносили приємні новини. Якщо ти вкладаєш душу цих студентів, то це будь-кому взагалі-то було б приємно чути такі прекрасні слова. А якщо ще вони і вітають зі святами, вітають через те, чому вони навчилися, то взагалі-то це дуже приємно.